Олександр Коваль, ведучий, актор, співзасновник стендап-шоу у Миколаєві, учасник Вищої української ліги КВК. Впевнений, що у кожної людини є талант, але його треба розкрити. Інтелектуал, капітан команди «Що де коли» у колективі студії 512, майстер гострих коментарів у Фейсбуці, вміє підтримати розмову на будь-яку тему. Михайло Рибокон, гуморист, ведучий інвент-агентства, співзасновник стендап-шоу у Миколаєві. Вважає, що гумор не повинен мати меж, і все, що переживає людина, може стати темою для жарту. Любить подорожувати, а також всілякі гаджети. Доброго ранку. Доброе утро. Я вам доброе утро. Щось ви якісь зовсім не куменні. Если честно, мы с трудом просыпаемся по утрам. Поэтому утро для нас... Не ранні птахи. Що вам допомагає прокинутись зранку? Ответственность. Да, то, что мы обещаем людям, что мы будем, и это заставляет нас проснуться. Иногда так обещаем сильно, что всю ночь не спим, переживаем. Я сидел, ну там же вначале была подводка, ген гумору, и получается это ге-ге, ну то есть... Не вот пошло. Жарты, да? Чому і документи зранку? Не пошло утром. Ще спимо. Окей, давайте дізнаватися. Отже, сьогодні День гумору. Взагалі, хотілося б і вас привітати, тому що ви чітко і прив'язані до цього свята. Питати одразу вас зараз, заставляти щось видати, якийсь жарт одразу, щоб прокинулись і мої глядачі, то я думаю, не буду. Ще є час вам подумати 10 хвилин, поки будемо спілкуватися. Дуже добре. Можна було б на 1 квітня якраз і одразу запитати. Нехай ви одразу прокинулися. Ви знаєте, лучший юмор, він не той юмор, який появляється після фрази «а ну пошуті», а той, який появляється в свободному легком общении. Поэтому, я думаю, будет приходить, и мы будем стараться выдать. Это... А можно тоже еще небольшое замечание? Не замечание. Вообще сегодня, насколько я знаю, не день гумора, а день дурня. Це світній день дурня. День сміху, день дурня, день гумору. Це саме наше свято. Ось він, гострий коментар. Навіть не тільки у Фейсбуці, а навіть в прямому ефірі. Взагалі хотіла запитати у вас. Часто кажуть, що не всім дано жартувати. Не всім дано якісь жарти вигадувати. Це дійсно якось складно. Як ви? Чи у вас це, можна сказати, природньо від ваших батьків там передалось? Чи це ви самі натікли? Можна я швидко відвечу, а ти вже будеш посерйозно говорити. На Михайла можна зрозуміти, що жартувати дано абсолютно всім людям. Якщо Міша виходить, то я думаю, всіх вийде. Не знаю, це такий жарт. Видиш, не дуже. Да, не дуже. Не у всіх виходить, що так, як мені кажеться. Не у всіх. Не у всех. Мне кажется, не у всех. То есть можно совершить попытки этому научиться, но мне кажется, это либо есть, либо этого нет. Можно это пытаться развивать, но не факт, что у всех получится. Сестра, так. Да. Не секрет, что только умный человек может пошутить так хорошо, тонко, колко. Для юмора все равно надо какая-то база, то есть информативная база, повод какой-то. Вот Миша, опять же, Миша любитель пошутить обо всем, поэтому у Миши нет ограничений, это было вот в его визитной карточке. Я более такой консервативный, знаете, если шутка может обидеть кого-то, я лучше промолчу. Вот, а для меня это наоборот, да. Шутка может обидеть, прекрасно. Добрый вечер, давайте начнем. Поэтому можно, абсолютно каждый может пошутить в этой жизни. И абсолютно каждый наверняка шутит в своей компании. Кто-то, даже самый несмешной человек, который для нас будет несмешным с Мишей, в своей компании будет юмористом. Поэтому... Слушай, наверное, да, здесь правильно сказать, что не каждый может превратить свое чувство юмора в профессию. Вот так правильно будет сказать. А в вашей компании, например, есть той, кто погано жертвует? Да, его сегодня здесь нет. Он спит. Є такі, да, так, люди. Є. Якщо люди не сміються над вашими жартами, що ви робите? Продолжаємо шутити далі, рано чи пізно нащупаємо, де ця болева точка. Значить, це повод, що ми робимо щось не так. Тобто це сигнал прислухатися к зрителю і пошутити на ту тему, яка буде йому цікава. Тобто починаєте змінювати теми там з однієї до іншої, поки не знайдете... Ми перестаємо шутити над ним, от, скажімо так. Ага, чого ж він не сміється, а над ним постійно жартує, да? А як взагалі налаштувати аудиторію взагалі? Щоб усі сміялись, наприклад, чи це можливо так одразу підстроїтись під цю аудиторію? Чи все ж ні? Да. Тому що, я ж знаю, у вас стендап, різні заходи відбуваються, ви і ведете заходи, просто там, свята. Як підлаштуватись під усю аудиторію, щоб всі сміялись, всі... Ну, наверное, это на уровне ощущения, я могу сказать. Mm-hmm. Лично вот у меня так кажется. Ты сейчас за себя говоришь, сейчас да, скажу. Когда выходишь к людям, ты начинаешь их чувствовать, понимать, что они сегодня хотят, как с ними нужно разговаривать, и каким-то образом у вас происходит такая некая синхронизация, получается настроить. Ну и плюс надо отметить, что
Очень сильно отличается юмор, который ты смотришь по телевизору, там, в Ютубе или где угодно, и юмор концертный, потому что концертный юмор – это все-таки объединение людей, и ты приходишь на концерт, смеется твой сосед, ты думаешь, ну, наверное, это смешно, и тоже начинаешь смеяться уже, возможно, не понимая, почему. Я только смех заразный. Так, да, так. Да, да. Лавина пошла юмористическая. Теперь я, да? Да. А я забыл вопрос, если честно, поэтому… Как настроить людей, чтобы все смеялись? Главное – быть искренним. Вот, главное – быть настоящим, честным. Зритель все чувствует, на самом деле, все знает, все понимает. Если он видит, что эта шутка тебе самому не нравится, он точно с нее не посмеется. Угу. Поэтому вот в первую очередь все, что ты делаешь на сцене во время мероприятий, должно быть искренне направлено. Вот цель – всем донести позитива. Так получается, что на наши мероприятия ходят, я не могу сказать одни и те же люди, но ходят люди, которые знают, чем мы занимаемся, поэтому они уже идут туда заряженные на какой-то вот с кредитом доверия, так сказать. Они верят, что мы их можем рассмешить. Но они знают, что там будет юмор, а не молитва, например. Да, поэтому они готовы к этому. Вот видите, пошутим. Чи є якась така тема, яка в будь-який час може когось там спонукати до якоїсь дії, в будь-який час може розвеселити, людина засміється? Дороги, курс долара. Це така тема, що можна іноді поплакати над цим гумором. Ну а що, саме смішне якраз є те, що визиває у чоловіка резонанс. Емоції якісь, так? Тобто, якщо вся країна говорить о том, що у нас плохі дороги, чому об этом не пошутить? Если эта плохая дорога у каждого первоначальных среди проблем сидит, значит, это наш повод. Вот мы, наверное, я надеюсь, что скоро этих проблем не будет. Да, они его добре знают, они его добре зрозуміють. Да. Правильно. Я надеюсь, что скоро будет меньше шуток, больше дел, да? Да, ну, ось зараз топ із цих тем – це саме вибори. Чи означає, що на ваших заходах різноманітних буде побільше вже таких от тем? Тема виборів є вот одною із таких тем, там їх кілька, яка у чоловіка може визвати как и позитив какой-то, так и негатив, потому что политика и власть вот так перенасытили обычный народ, что пусть политики занимаются политикой, юмористы пусть занимаются юмором. Да, или хватит, чтобы политики занимались юмором. Да, да, мы не лезем в их профессию, мы хотим этим примером дать понять, что и к нам не лезьте. Политика, наркотики, религия, секс, алкоголь, вот эта тема, нет, ну секс, алкоголь, наверное, я... Нет, это то, что ты сейчас перечислишь, чем мы будем заниматься в четверг, ты должен сказать, что надо чем не заниматься. Вот такие темы, которые могут двоякие ощущения вызвать, мы их абсолютно не трогаем для того, чтобы не рисковать. Зачем? Ну, есть много чего хорошего, позитивного. Солнце вышло, чем не тема для шутки? Теж варіант. Ранок настав, чим не тема для жарту. А знаю, що у вас відбуваються стендап-вечірки, от і в найближчий час теж будуть. Я пропоную вам зараз і розказати, що нам чекати і чи можливо завітати коли. Завітати вже, мабуть, трошки важко буде, тому що усі білети ми майже продали, але ще трошки є. Зовсім трошки. Невелика кількість. 7 квітня ми робимо наступну стендап-вечірку. Угу. Це вже буде у нас, я збився, як рахувати, приблизно це вже 8-ма. Ну, четвертое, если в формате сезона. Просто так. У нас были, помимо, объясним, есть мероприятия, которые мы проводим в закрытых, то есть в клубах, всевозможных заведениях. В закладах. А есть открытые вечеринки, которые мы, например, у нас была вечеринка на катере, мы делали вечеринку на катере, то есть она уже немножечко, это другой формат. Да, но это, наверное, где-то 8-я, если считать вот непосредственно вот общее количество. Она будет проходить в Ушуае. А що, можна рекламу давати? Настільки не можна. Вона буде проходити в закладі, який вміщує більше людей. Mm-hmm. До цього ми робили в трошки меншому, зараз вже в ростемо, так сказати. Запрошую... Більше бажаючих не так, завітати, так? Бажаючих настільки багато, що навіть зараз ми не можемо розмістити усіх, хто хоче прийти. Може, варто просто робити декілька таких закладів, там, дублювати? Можливо, варто. Був такий опит, і я думаю, що він буде продовжатися. Так, ну, там все залежить від того, яке замовлення прийде, то скільки бажаючих буде. Якщо ми не можемо робити другий заклад, не значить, що на нього прийдуть люди. Тобто, але якщо буде одразу замовлення на 50-60 чоловік, які скажуть, ми готові прийти, без питань. Про що будете жартувати? Ви правильно підмітили, ми з Михайлом ведучі цього заходу. Тобто ви жартувати не будете? Ні, ми будемо жартувати. Ви будете і об'являти, так, зараз виступить той та той. Наша задача вначале вийти, підняти настроєння гостям, так сказати, розігріти їх до того моменту, як вийдуть коміки вже непосередньо шутити. Тому ми з Мішою поздороваємося з усіма, поговоримо, узнаємо, хто до нас прийшов, хто чим займається. Ну от, розкачаємо. Нам подобається думати, що ми сірі кардинали стендапу в Ніколаєві. Тобто, от якби ми вроді
бы не шутим, но благодаря нам как-то юмор в Николаеве все-таки происходит. Вот у нас такая история. Может быть, когда-нибудь мы все-таки будем выступать, потому что, в принципе, у нас такой опыт тоже был. Просто сейчас надо было взять на себя такую роль все-таки людей, которые что-то организовывают, так сказать, получают. Собрать. Просто все. Развивать, да. Так? Да, данная цель вот сейчас перед собой – это дать основу для того, чтобы появлялись у нас новые комики. Чтобы они понимали, что у нас в городе есть где выступать, есть где развиваться. Поэтому на данном этапе вот еще полгодика мы поразвиваемся, а дальше уже будем говорить о каких-то коммерческих вещах. Можно сказать, что вы шукаете собі додаткових, скажем так, комиків? Да, команда. Конечно, мы открыты, мы ищем людей. Благодаря вот тому, что мы начали организовывать стендапы, мы познакомились с прекрасным человеком, с прекрасной девушкой, юмористом из нашего города, Оля Стеценко, девочка, которая сначала пошла, выступила на «Рассмеши комика», выиграла там 50 тысяч, и потом, только потом, после этого мы узнали, что она юморист, что ее можно приглашать на концерты, выступать. Вчера она вот выступала на разогреве у Дмитрия Романова. Очень известного стендапера, который на СНГ очень популярный стендапер. Так получилось, что нам удалось договориться о ее участии в этом концерте. И мы считаем, это уже вот шаг для того, что мы растем. Вот это показатель того, что мы, у нас получается то, что мы задумали. Я за часом слекую, вже 10 хвилин пройшло, ви ще не пожартували. Жарти народжувалися у бесіді, я думаю. Мені кажется, знаєш, от наша шутка буде як ружьё в театрі, а ми знову уйдемо. Я просто зазвичай спілкуюся з театралами, і звикла, що там, якщо це має бути театрали, то якийсь там монолог, якийсь віршик прочитати. Тобто я від жартівників чекаю особлива хвилинка для жарту. Вы все выходцы из КВН, и в КВН раньше такое было, там монгольские ученые скрестили, и сразу все понимают, что все шутка. Либо мало кто знает, и все, начало шутки. Я не умею шутить вот по заказу, правда говорю. Я в прошлый раз, когда меня приглашали в гости, я в своей визитке оставил, что может пошутить в любой момент времени. Я понял, что это не так. Я не могу шутить по заказу. Вот оно нет, придет. Смысл вот в чем. Заниматься юмором – это как любая профессия. То же самое сказать хирургу – вырежи. Нет, я думаю, хирург сейчас вырежет. Ну. От вам і шутка. Супер, браво. Я думаю, жарти мають іти просто від душі. Це має бути щось таке спонтанне і правильно влучне. Я знав, що ви захотите, щоб ми пошутили. Я вчора приготовив. От знаєте, якщо б 5 років сказали, що Зеленський буде президентом 5 років назад, це була б дуже сильна шутка. Давайте представимо, що ми 5 років назад і посміємося. Да, я не думаю, смешно. Вот я молодец, юмористическую передачу. Точно готовил. Ну, всю ночь не спал, я же говорю. Дякую вам, що завітали. Дійсно підняли настрій. Я думаю, не тільки нам, а й нашим глядачам. Нам не прийде. Вже після цієї шутки вже потім починаєш розуміти. Дійсно, воно смішно. Дійсно, 5 років на те. Я вважаю, гарно сьогодні відзначити це свято якось із друзями. Все ж жартувати всім класно, а не так, що є хтось і ні. Я нагадую, Олександр Коваль, гуморист, Михайло Рябоконь, гуморист, були сьогодні у нас в гостях, розказали про найближчі вечірки. Ну, не будьте ми такими сумними. Ви ж Нам кажется, мы сейчас веселые. Мы обычно просыпаемся в час дня, просто сегодня мы встали в 7. Спасибо большое, что приглашаете. Желаю вам позитивных, хороших гостей. Вам просто годинники перевести, будете тоді прокидатися о 7, як у перші дня. І все буде добре. Ми тогда познали к вам. Дякую, що завітали. Гарного вам сьогодні дня.